Обличчям до стіни. До стіни! Мій батько купив тебе з ділянкою землі, на якій навіть корови не випасти. Ти сидітимеш тут, удома, і читатимеш молитви. Бачу, останнім часом ви постійно гуляєте. Пані Лестер! Будь-хто сказився би, якби його надовго закували у кайдани. Вона, пане. Що? Надто довго була у кайданах. Сядь на місце. Ні, прошу. Сядь, кому кажу. Я за тобою хочу вогонь, хочу воду. Себастьян! На хрест. На каторгу. Вона немов чума. На смерть. На небеса. Вона причарувала мене. Краще припинити дихати, аніж засумніватись у твоїх почуттях. Це не припиниться, доки ти сам цього не захочеш. Леді Макбет.